І наостанок антитіла привезли до Миколаєва сонце. У рамках всеукраїнського туру гурт «Антитіла» 11 березня завітав до Миколаєва. Їхали довго і важко через миколаївські дороги, навіть не встигли на традиційну автограф-сесію для фанатів. Однак розчарування останніх хлопці компенсували вечірнім виступом. Всеукраїнський тур «Сонце» гурт «Антитіла» розпочали на підтримку свого 5-го альбому із такою ж назвою. За роки існування гурту це поки наймасштабніший тур, у рамках якого музиканти виступлять у 40 містах та містечках. До приїзду у Миколаїв хлопці вже відвідали 16 із них, куди привезли якісний концерт із хорошим звуком та світловим шоу. Всюди ми можемо собі дозволити приїхати. Єдине, що ми про що ми думали, так це можливість привести дійсно в кожне місто якісний звук, світло і екрани. Тут, звичайно, вже якби рахували і дивились логістику, наскільки це можливо. Але якщо ми бачили, що ми можемо собі дозволити приїхати і витратитися на гарний звук, на гарне світло, навіть у районний центр, ми це зробили. У Миколаєві на музикантів також чекали віддані фанати, які вже встигли вивчити і слова нових пісень. Почалося все з пісні «Мені тебе мало», а зараз моя улюблена пісня «Одинак». Мені дуже подобається їх музикальна партія, на самом деле дуже сильна. І слова дуже класні, красиві, мені подобаються такі. Іноді бувають такі попсовенькі, але іноді зі смислом дуже цікаві. Поэтому, да. І, ну, так би, і внешності теж у парні красиві, тому да, не устаєш перед Тополею. На білет ми збирали максимум 2 години, поки попросили гроші у батьків. Дали. Гурт подобається усім практично, дуже відкриті, щирі, і нам вони дуже подобаються вже 2 роки. Ми вже двічі на концерт приходимо. Це другий рік підряд. Другий рік підряд, да. До Миколаєва «Антитіла» добирались із Кривого Рогу. Кажуть, вражень від місцевих доріг набралися надовго. Музикантам навіть довелося відмінити традиційну автограф-сесію, яка відбувається у кожному місті. Надолужували хлопці вечірнім виступом. Це був подвиг, в першу чергу водія. Вовка, тобі аплодисменти. Спасибі, що ти. О, друзі, але ми доїхали. Їхали, ми реально знали, яка тепла атмосфера буде. І нам нічого не страшно з такими друзями, як ви. «Антитіла» наживо виконали 9 пісень із нової платівки, серед яких ліричний «Дунай», кавер на пісню Кузьми Скрябіна «Люди як кораблі» та хіт «Одинак», який став саундтреком до одноіменного серіалу з Олексієм Горбуновим у головній ролі. Заспівали хлопці і пісні, присвячені подіям в Україні, такі як «Завжди моя» та «Не сумуй». Автор останньої боїться то Олександр Рожко. Його пісня жила у вустах солдатів, її виконували під гітару. Потім «Антитіла» та Олександр заспівали разом. Тепер, розповів фронтмен гурту Тарас Тополя, музиканти виконують її у кожному місті зі сцени. Аби люди не забували про те, що діється в країні та який подвиг роблять ті, хто її захищає. Не забули хлопці про свої найвідоміші хіти «Буду вуду», «Бери своє йди», «Птаха», «Незалежний», «Давай поговоримо» та багато інших, співали які разом із фанами. Наостанок «Антитіла» записали із миколаївськими глядачами традиційний відеопривіт. Анонсували масштабний концерт у Києві, на якому кожен, хто придбав квиток на тур «Сонце», у будь-якому місті зможе виграти айфон. А після концерту на фанів чекала омріяна можливість сфотографуватись із кумиром – солістом гурту «Антитіла» Тарасом Тополею. Тетяна Коронківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».